Традиційно, звичайно, що питання, як пройшла ніч на сході України? Традиційно вже протягом декількох тижнів самим активним напрямком залишається Бахмутський та Авдіївський, де ворог особливо на Бахмутському напрямку приміняє всі види ствольної артилерії, реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, покриваючи вогнем наші позиції. Проте наші бійці ціною неймовірних зусиль і своєї злагодженості, навченості відбивають атаки і тримають лінію оборони. І в напрямку також ми поступово продовжуємо звільнювати наш Донбас, як вже було заявлено і вас вже раніше, що 4 населених пункти вчора було звільнено від окупантів. Наші штаби і командири працюють над тим, щоб в подальшому це робити. Ото, як наголосив командувач східного угрупування військ генерал-полковник Сирський нещодавно в інтерв'ю інформаційному агентству «Армія Інформ», що для нас головне зберегти людей і життя солдата найважливіше. Тому, продумуючи кожну дію, виважуючи свої резерви, можливості, ми рухаємося далі з врахуванням всіх цих обставин. Пан Сергію, також доноситься інформація про те, що подекуди окупантів відтіснили близько на 2 кілометри ви на околицях Бахмута. Просто чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію? Якщо про це поки краще не говорити, то певна річ не будемо. Ну, там дуже динамічна ситуація і, скажімо, така позиційна війна. Кожна сторона намагається максимально використати місцевість, максимально використати наявні в неї на даний момент сили і засоби. Тому я скажу так, що там робиться все, щоб ворог не прийшов. Пане Сергію, зараз в нас осінь, погода починає активно змінюватися, починаються дощі і така млява погода. От як погодні умови, які вони вносять корективи у процес просування російських військових на сході нашої країни? Чи були вони готові саме до такої погоди? Звичайно, що вони не були готові, якщо вони хотіли за 3 дні нас захопити. Тому так само, як і оголосили мобілізацію, яку вони не планували оголошувати. Для них уже війна, ми з вами, здається, і в вашому ефірі говорили давно, перетворилася з тих умов, коли вони диктують абсолютно свої правила, на те, що вони підлаштовуються під обставини і дії українських збройних сил. Тому погодні умови суттєво внесуть, особливо дощі, можуть суттєво внести свої зміни. І для нас, і для них. Тут найбільше воно стосується, звичайно, що наступаючої сторони. Тому що в'язна колесна техніка, наприклад, можна використовувати до певного періоду тільки гусенічну. Але я думаю, що ми все це будемо враховувати. І максимально під погодні умови наше керівництво буде продумувати наші дії. І щоб максимально і навіть погодні умови використати для того, щоб нанести шкоду ворогу. Пане Сергію, зараз ми уважно стежимо щодня, що відбувається на лінії фронту, зокрема і на сході так само, і просто не вщухають постійно обстріли. Попри це, попри оголошену і обов'язкову евакуацію, там на місці все одно досі залишаються люди в прифронтових містах. Чи багато таких? Які їхні мотиви? Можливо, ви знаєте, що вони розповідають та чому не хочуть їхати з регіону? Ну, так, на жаль, ще досить багато, тому вони щодня піддаються ризику. Майже щодня ми бачимо загиблих і поранених наших цивільних людей, тих людей, які нібито Росія приходила від чогось звільняти. Поки що, як правило, вона їх позбавляє або життя, звільняє або від здоров'я, або від життя. І на вчорашній день, наприклад, голова Донецької обласної адміністрації сказав, що в тому ж Бахмуті біля 15 тисяч населення ризикує залишити зимувати без газу, електрики і тепла. Тому, звичайно, це серйозний виклик, і тут це працюють наші там обласні військові адміністрації, працюють служби надзвичайних ситуацій. Збройні сили максимально допомагають, де можуть долучитися в плані безпеки, в плані якихось там оперативних рішень. У нас є структура цивільно-військового співробітництва, яка максимально співпрацює з усіма органами влади. Ми будемо робити, що можемо, але люди – це люди, це вони привикли до своєї малої батьківщини, особливого літнього віку. Вони дуже часто не хочуть покидати, тому що їх
ну, їх бентежить певна невпевненість в майбутньому і те, що ну, вони не звикли міняти часто місце життя свого, і вік не сприяє цьому. Але ми бачимо, що проводять спеціальні наші структури з ними роботу, і будемо сподіватися, що максимально багато українців вдасться переконати, переїхати, а тим, що залишиться, все-таки забезпечити мінімальні умови для проживання. Ми приєднуємося до ваших слів та закликаємо дійсно всіх українців берегти себе, своє життя та здоров'я та евакуюватися як можна швидше. І на сам кінець запитаємо про російських військових, про цих новоспечених мобілізованих, адже раніше з'являлася інформація, що вони відмовляються йти у бій. Також повідомляли про те, що відмовників кидають у якісь такі клітки для того, щоб виправляти їхню поведінку. Що вам відомо з цього приводу? Ну, до нас доходить багато інформації про насилля в російських збройних силах. У них так вже сталося, що вони найгірші традиції російської радянської армії перейняли. Тобто ці елементи дідовщини, елементи знущання по національному, соціальному, якомусь, скажімо так, ознакам якимось. Тому це зараз все наклалося і на те, що, звичайно ж, люди, яких видернули з мирного життя, дали 5 днів на підготовку і кинули на передову. А навіть моніторинг відкритих джерел і тих же соціальних мереж і їхніх органів місцевої влади показує, що люди прибувають там 5-7 днів на фронті, і він прибуває там доволі молодого віку. Сьогодні навіть відомий там режисер російський Шендерович про це написав. Якогось із своїх там репостнув друзів, що вони перебувають, і зрозуміло, що це шириться, цей так, скажімо, сарафанне радіо шириться серед їхніх солдат, і зрозуміло, що у них все більше, у багатьох є бажання не йти на передову і помирати, Бог знає за що. І тому та є така інформація, будемо спостерігати, наскільки вона буде поширюватися і ставати більш масовішою. Так, пан Сергій, почули ми вас. Дуже вам дякуємо, що знайшли час, доєдналися до нашого ефіру та розповіли про ситуацію на сході нашої держави. Для наших глядачів я нагадаю, що Сергій Череватий, речник східного групування військ, був із нами на прямому зв'язку. Дуже вам дякуємо.